Сьогодні, 23 серпня, Україна святкує День державного прапора України. Свято встановлено згідно з указом президента України Леоніда Кучми про День державного прапора України. Цитата: «На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України». У Слов'янську вшановано День державного символу підняттям прапору біля адміністративної будівлі міста. Історія національного прапору України сягає у сиву давнину. Українське синьо-жовте колірне сполучення також одне з найдавніших серед сучасних національних прапорів. Походить воно від герба одного з сильніших князівств Київської Русі – Галицько-Волинського князівства Золотого Лева в синьому полі, який з'явився в другій половині 13 століття. Після підняття прапору чиновники рушили до пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут відбулися короткотривалі урочистості з нагоди 21-ї річниці Дня незалежності України. На жаль, місце, де говорили про нашу самостійність, наразі не відповідає урочистому статусу. Занедбаний стан єдиного пам'ятника у Слов'янську, де держслужбовці, політичні партії та громадські організації проводять мітинги з приводу державних свят кілька разів на рік, кидається у очі. На ремонт коштів у бюджеті немає. За словами міського голови, незабаром неподобство виправлять. Город не планує, але я скажу, що у мене друзі, мені 50 років, в цьому році 13 сентября, і друзі мене спросили, що би подарити мені на день рождения. Я попросила там 10 пріоритетних таких важливих направлень в місті, щоб вони мені їх допомогли зробити. От один із подарунків мені пообіцяли до 13 сентября отремонтувати і благоустроїти повністю от місце возле пам'ятника. Я впевнена, що тут буде красиво. Уже 13 сентября тут буде красиво.